Добрый день. Добрый день. Добрый день. Меня зовут Лера. Меня зовут Сергей. Я у нас уже на студии Михаила Кузнеконева в Одессе пропадаю. Метро Тримки, да? Так, на Тримку. Обидва працюють. Обидва. Тоді дивимося і розповідаємо людині, що в неї за проблеми, і з ними працюємо. Нічого важкого. Головне, щоб людина була задоволена. А як ви не займаєтеся, а у вас такі пружні сідниці? Це мама, папа, да? А, зрозумів. Да. Ну, як світло може покращувати нас, то точніше його нехватка. Так, ну, немножко ми вас все добре. Робота сидяча, так? Так. Чутливенько, так? Ага. Ручки взагалі не міють? Я не помічала. Ще дуже молода. Ще дуже молода. Але все поможе бути попереду. Все попереду. Старість, вона, надіюсь, що всіх нас настигне. І що в нас все буде добре. То теж житло, так? Так. 19 поверх, так? Навантажень через ноги. Поріжно гнідув. Ходжу мало, але тільки підіймаюся та спускаюся, так? Так. Чим це погано? Чим це погано? Бо поперечний відділ перенапружений. Треба більш гуляти. Не дуже швидко ходити. Прогулюватися більше буде на повітрі. Водички п'єте достатньо? Так. Скільки? Достатньо. Достатньо. Скільки? Ага. Це краще, ніж да. деякі півтора літри кави. А як у вас з потовиділенням? Пітнієте чи ні? Чи дуже рідко? Скоріше, коли мені холодно, я можу спітніти. Нічого собі. Так, що я бачу, що можна порекомендувати? Оці наліпки на ногах. Оце я тільки хотіла да, сказати. Кажи. У вас це ботинка, ви її дуже сильно перетягуєте і у вас з'явився тут дуже синячок. Це дуже чревато, тому що коли ви перетягуєте, у вас в ноги не поступає кров. Через да. це можуть бути проблеми навіть в задишці. Ви будете йти, вам буде не хватати повітря, тому що ви будете думати, що ой, що зі мною не так. Тому це, ну, прямо я вам рекомендую зменшити рівень натиску на ноги. А якщо це буде дуже довго, то у вас можуть бути проблеми із суставами, із мишцями. Із нервами, да. потім можете не відчувати пальчики, вони будуть анімівші дуже довгий період, да. це дуже погано. Да. Тоді вже треба буде йти до невролога і працювати саме з нервами. Да. Це в такому дуже легкому випадку. Тут поліч було? Чутливо. Чутливо, так? Прямо навантажений одне відділ. Також це може бути пов'язано з стресами. Тому вже сидячу роботу. Тому мінімум стрес. Ну, більше стресу, ніж навантажений ще руки. Зазвичай, коли зажати верхній плечовий пояс, я читала постій дуже цікавий. Є точки, які відповідають за стрес. Загалом всі ці точки знаходяться на верхньому плечовому поясі. Ні на там, ручках, на ножках. Чисто верхній плечовий пояс, шия, голова, вже там... Це з точечно-рефлекторною терапією. Так, да, так. Да. Особливо, коли 5-6 грудний відділ,
Це завжди пов'язано зі стресом, і з близькими, з переживаннями. Тому ми не тільки повинні працювати як масажисти, а ще якщо як психологи будемо працювати. У мене от клієнтка була, ходила, і ми не могли прибрати її проблеми на спині. А потім ми проробили психологічно там з батьками, вона поплакала і вона пропала. Але від неї стільки прийшло клієнтів, просто капець, чесно скажу. А була проблема з відношеннях з батьками, там, в обіді і... Образи багато тримають люди. Хоч кажуть, що вони не ображаються, але ображаються набагато частіше, ніж самі собі уявляють. Зараз психосоматика більш впливає на фізичний стан людини, ніж будь-які навантаження. Спорт, праця. То чутливенько, так? Так. Тому психоемоційний стан зараз першочерговий для наших людей. Бо коли людина спокійна, коли людина щаслива, ну, я можу сказати, нічого не болить. Тому рекомендуємо усім людям кожного дня дізнавати щось нове, розвиватись, покращуватись і масажистам, і нашим клієнтам. І тоді все буде. І тримати психоемоційний стан. Ну так, да, так. Да. Першочергово. Так. Да. Робити загальний масаж всього тіла, да. Не тільки там спинку. Чотири руки балувати себе. Можна і в шість. Можна і в шість, так. Да. Треба зробити акцію. Хто мені нагадає? Якщо не важко, я на зйомках забуду, напишіть смс-ку хтось в роботі, чат чи десь. Буду дуже вдячний. Добре. Тому що 4 роки – це кайф. І тільки опитні клієнти-пацієнти це розуміють, які побували у всьому світі, спробували все, що змогли. 4 роки – це... Але там вже теж... Що важкого в праці 4 роки? Якщо хтось тягне одіяло на себе. Угу. От якщо наш колега буде, вибачте, херачить, да? Угу. А ми працюємо по проблемах і трішки менше інтенсивно, і це буде людині не до вподоби. А ось коли працюємо примірно з тим самим навантаженням, то це саме воно. Так. Тому що коли один сильно, другий менше, то не то. Ви тільки дишіть, будь ласка, у нас на масаж. Щоб ми розуміли, що ви з нами. Да. У вас остеохондроз шийний дуже такий. Вам треба плавання, віджимання від полу, робити всім близьким та рідний масаж їм. Коротше, вам все потрібно, окрім масажа, все, що покращує кровообіг верхнього плечового поясу. Бо якщо ви це не будете робити, то тоді будуть дійсно проблеми. На жаль, я коли ще був малий, у моєї мами це все пройшло, і окостеніння пішло, і горб виріс. І їй вже не можна робити масаж, їй вже їй ніяк допомогти, вона дійсно мучається постійно. А ви ще молоденька, гарненька, у вас все в ваших руках. Приділяйте собі час, щоб потім не вкладати в себе великі гроші. І лікуватись, і головні болі. Буде обов'язково довше, довго і дуже-дуже дорого. Да. А найголовніше, щоб хоч воно все допомогло. Да.
Тому що є речі, які переростають. Незворотні. Да, незворотні. Незворотні. Дискомфорту немає? Трішки є. Трішки є. Хочете, я тут якраз ваша психосоматика так працює. Нервуєте, вона все собі йде так, після речі. Який ваш найбільший страх? Чого ви боїтесь? Чесно кажучи, я не знаю. Одні страхи були до війни, тепер зовсім інші. А, я зрозумів. Зрозумів. Старі страхи пішли. З'явились нові, так. Чи додалися просто? Може, додались. Просто там приємність в ногах трошки. А лицо таке довольне. Там, каже, трошки неприємність в ногах. Сказав приємність. А, приємність. Приємність, але трошки, зворотня. Сенс. Про крепатуру ми вас попереджували, да, завтра? Ще ні, да? В курсі, да? Але чесно, чесно, ми робимо вам здоров'я, тому не ображайтесь на нас. Якщо десь дуже, ви кажіть ч-ч-ч-ч-ч. Дякую. Це стоп-слово наше буде. Ч-ч-ч-ч. Зараз полотенце готуємо, перевертатись будемо. Mm-hmm. Дівчинка тепленька, не холодно вам, де? Мені вже жарко, дякую. О, все. А ви переймалися, що змерзнете. Ми вам не дамо змерзнути. Тим паче в 4 роки. Так. Вам трохи дискомфорт є. Ну, не таке книжка. Перевертайтесь, будь ласка. Хоча чого ми там не бачили? Та не бачили, не бачили. Але перші півроку роботи масажистом, ну, якось ще було таке, що там клієнт мужчина, жінка. А після півроку роботи вообще фіолетово. Ну, як сказати, такі чоловіки, які чисто принципово ходять до жінок. От принципово і все, і таке. На масаж? Ну, є такі, да. Я коли мені хочеться отримати і, скажімо так, і задоволення здоров'я, то я теж піду до дівчини на масаж. А якщо такої можливості нема, і мене щось прихватило, і хтось вільний з хлопців є, я до когось небудь забіг, там 15-30 хвилин мені зробили, я дякую вам і побіг. Просто, що я побачив за скільки років ми працюємо, що за задоволення люди готові платити 1-2 рази, да? А коли є проблема, її треба вирішувати, і ці люди стоять твоїми
пості. Коротше, на релакс-масажі приходять люди, ну, один-два, коли три, да? А коли проблема, корекція фігури, там, спинка чи ще щось, це... Плюс в багато яких віросповіданнях там чоловік тільки до жінки повинен ходити на масаж. І жінка до жінки повинна ходити чоловік на масаж. Чоловік може до будь-кого ходити на масаж. А от жінка то тільки до жінки. Жінки. Пам'ятаю. Ну, пам'ятаю. Да. Колись відчували напруження якісь органи? Я? Да. Так, відчувала. І ми зразу цю інформацію передаємо клієнту. Зразу інформацію цю обов'язково кажемо. Ай, молодець. Тому да, що да, він да. Повинен піти до да. Лікаря, звернути на це увагу. Да. Щоб лікар пропрацював. Да. Зробив там необхідне обстеження. Тому що бувають реально дуже такі складні випадки. Про які ти не знаєш, а вони потім в кінці дуже сильно проявляються і да. Людина може померти. Тому під час масажу. Весь анамнез, що ми зібрали, людині передаємо, а він уже з ним, так. Да. Обов'язково все, що з ним, з людиною проявляється. Все, що побачив масажист, обов'язково повинен сказати. І обов'язково повинен говорити про те, що він зробить. Пацієнт, щоб пацієнт не думав, ой, що зробив, а потім це ви да. Обов'язково треба. А пацієнт, в свою чергу, обов'язково повинен перед масажем сказати, якщо в нього є якісь травми, стенномозкові, грижі, протрузії, хронічні захворювання. Тому що масажист може ненароком зробити великий прибут крові, що не можна робити при деяких захворювань. Да. Тому обов'язково діалог, завжди діалог. Так. І якщо у мене два таких ярких були случаї, у жіночки дуже боліла голова, і як гарно, що я відмінив масаж. Кажу, ні, якщо в тебе дуже сильно болить голова, і вже третій день, я тобі робити масаж не буду. Ні, третій день прийди до лікаря. Ось вона, я її заставив піти до лікаря, вона пішла, а в неї, оказується, був внутрішній фурункул, і він чуть в мозок не пішов. А представте, якщо б я зробив би, і він би пішов, і все. І мене тут з вами зараз не було. І людини, можливо, тієї не було б. А ще, бо в нього було, дівчинка прийшла в носочках і не знімає. Я кажу, та чого ти? Та не чіпай, не лізь туди, мені тільки почистили. Я кажу, що? Ну, в мене там були, тут мені розрізали, почистили сьогодні. Я говорю, ти що, я не буду робити нічого, ти звідси. А що, не можна, ми ж почистили. Я говорю, ні. Давай, щоб зажило усе, а то, не дай Бог, зараз як піде, і що, я буду винен, не треба. Тому всім, хто нас дивиться, вчіться, розвивайтесь, думайте. Особливо після хірургічних. Так. Спочатку консультуйтеся зі своїм лікарем, перш ніж йти на масаж. Да. Або робити будь-які процедури з тілом. Да. Я вам дуже вдячний. Гарного дня. Па-па.